Одна смерть від ускладнень, спричинених коронавірусом на Кіровоградщині. Померла 54-річна жителька Злинки Маловисківського району. Жінка мала супутні захворювання, у неї був знижений імунітет. Це вже 33-я смерть в області, спричинена COVID-19. Підтверджується в лабораторному центрі факт смерті від ускладнення коронавірусної інфекції мешканки Маловисівського району, яка мала тяжку форму гематологічної хвороби. Так, і супутньо в неї був коронавірус. Пішов із життя сенсей. Сьогодні на початку 8-ї ранку зупинилося серце президента Національної федерації традиційного карате Володимира Савченка. Він не дожив до свого 65-річного ювілею буквально 4 дні. Володимир Савченко був неймовірно світлою людиною. Із підліткового віку він захоплювався східними єдиноборствами, шукав себе у самбо, дзюдо, а знайшов у традиційному карате. У 90-х саме Савченко заснував першу в Україні школу традиційного карате в Кропивницькому, а в 93-му створив Національну федерацію із цього виду єдиноборств. Його ім'я знали не тільки в Україні, а й далеко за кордоном. Воно асоціювалося з силою і перемогою. Обраний раніше запобіжний захід екс-очільнику Кіровоградщини Андрію Балоню апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила в силі. Втім, погодилася на клопотання захисту в частині зміни одного з обов'язків, покладених на підозрюваного. Андрію Балоню інкримінують отримання хабара в особливо великому розмірі. Колишнього посадовця затримали 25 червня в одному з ресторанів Києва. Вищий антикорупційний суд обрав йому запобіжний захід із можливістю внести заставу в розмірі 10 мільйонів 135 тисяч гривень. На рахунок суду кошти надійшли 3 липня. Тримання під вартою застави йому залишили. Єдина зміна по обов'язках, йому на нього було складно обов'язки, і було змінено формулювання одного з обов'язків. Обов'язок, який стосувався не спілкуватися з усіма, хто стосується справи. Відсидок окупантівці, через закриття якого жителі вчора перекривали рух трасою Знам'янка-Луганське-Зварине, таки працюватиме. Про це домовилися сьогодні управління освіти міської ради Олександрії та представники селища. Сьогодні я, якщо зможу, скличу позачергову сесію селищної ради на завтра, ще цей вихідний день, і приймемо рішення. Документи всі готові про створення дитячого садочка, статут готовий. Про створення нової юридичної особи Пантаївського дитячого садочка. Торік жителі Пантаївки прийняли рішення від'єднатися від Олександрії, які підпорядковувалися понад 20 років, і почати процедуру утворення ОТГ. Дізнавшись про це, міськрада припинила фінансування закладів освіти селища, які тримала на балансі, у тому числі і дитсадок. Пантаївці неодноразово виходили на мітинг проти такого рішення. Руки геть від нашого садочка! Хочемо працювати. Проблему вирішили тільки сьогодні. Селищна рада Пантаївки для дитсадка має створити окрему юридичну особу, і його фінансуватимуть спільно з міською радою. Оформлення документів триватиме до 14 днів. Щойно вони будуть готові, звільнених 22 працівників прийматимуть на роботу уже в новий дитячий садок. Валентина Шаповал, телевізійні новини CBN. Бебі-боксів на Кіровоградщині вистачить ще на 2 місяці. Міністерство соціальної політики не змогло провести тендерну закупівлю пакунків малюка. Якщо в області бебі-бокси закінчаться, породілі отримуватимуть грошову компенсацію їхньої вартості. Нам обіцяють, що до вересня це питання буде якимось чином врегульовано. Якщо компенсація, то це буде якась постанова Кабміна, ну, відповідне фінансування. А поки що у нас включно по серпень місяць проблеми. Міністерство вивчає питання, щоб виплатити компенсацію замість придбання бебі-боксів. Від 3 до 7 років за ґратами може провести житель Маловисківського району за вирощування вдома коноплі. У чоловіка на городі правоохоронці знайшли зо 200 рослин заввишки 2 метри, сухе листя та гілки. А ще подрібнену коноплю і пристрої для її вживання. У ході слідства встановлено, що вказана особа раніше притягувалась до кримінальної відповідальності за наркозлочини. Загалом в цьому році в ході відпрацювання області, яке розпочалося з 1 червня, це практичний етап операції МАК, на території регіону задокументовано 58 фактів вирощування громадянами наркомісних рослин.
На неякісне звучання аудіозавдання під час ЗНО з англійської нарікають абітурієнти з Кропивницького. Виникли проблеми у дітей, які складали тест у школі номер 20. Кажуть, спочатку їм дали послухати пробний варіант, звук був добрий. А от аудіозапис, який звучав уже під час самого тесту, був неналежної якості. Найбільше помилок зробили саме у цій частині іспиту. Втім, апеляцій і скарг абітурієнти не писали. Аудіювання було не дуже гарною якістю, і у мого товариша, котрий сидів у сусідній аудиторії, під час аудіювання задзвонив телефон, і аудіювання не вимкнули і не вимкнули спочатку, його просто продовжили. Це були їхні проблеми. Жодного з 9 пунктів, які створені в нас в Кіровоградській області, не було нарікань на саме апеляційних заяв і нарікань на проведення самої процедури. Учні, які приходять складати англійську мову або інші іноземні мови, пункти тестування, після того, як прослухали тестовий диск, вони позначають у протоколі якість звучання. Всі діти поставили підписи навпроти свого прізвища про те, що звучання добре. Тобто хорошо бій, нас много. Із розбиття тарілки офіційно стартували зйомки повнометражного фільму від дитячої телестудії «Кураж» у Кропивницькому. Кожен, хто бере участь у процесі, від освітлювача до режисера, залишили на тарілці свої підписи, а після розбиття узяли собі по уламку. Під час прем'єри шматочки знову з'єднають. За легендою кажуть, що вперше розбили тарілку, коли знімався легендарний фільм Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін». І під час зйомок, коли актори дуже повільно себе поводили, не виходили на майданчик, сиділи, їли, він у такому захваті підбіг, вихопив тарілку і лупанув її об штатив камери. Тоді вони всі повскакували, відзняли сцену за декілька хвилин, то що він не міг домогтися за години. Потім вирішили, що це, ну, мабуть, на удачу, на те, щоб актори краще грали, і тому пішла така традиція. У січні цього року «Кураж» презентував фільм під назвою «Кльовн». Назва нового кіно не менш загадкова за попередню – «Ксора», як і його жанр – пригодницьке темне фентезі. Події фільму відбуваються навколо гри «Ксора». Тому назва «Ксора» взята за назву. Фільм, як завжди, пов'язаний з тим, що є добро, є зло. Є підлітки, які вирішують якісь дуже важливі для себе питання. Глобальні і особисті питання. Трошки детективний сюжет, трошки містичний, фантастичний сюжет. Одного із головних героїв фентезі гратиме 14-річний Віталій Костенко. Хлопець рік займається в студії «Кураж». У повнометражці ще не знімався. Я не хвилююся, просто перший раз, і воно якось, я не знаю. Яка в тебе роль, кого ти будеш грати? Я рішучий хлопець, який приймає всі рішення. Якщо я сказав так і так, то так і буде. І завдяки цій ролі я хочу таким і стати. Головну героїню кіно гратиме восьмикласниця Владислава. Дівчина вже має досвід у кінозйомках. І хоча всі актори – підлітки, до справи підходять із усією відповідальністю, говорить вона. Звичайно, стомлюються всі, але коли ти приходиш додому після тяжкого дня, зйомки, в тебе є така от відчуття усталості, але вона наскільки приємна, ти розумієш, що ти провів день от в своє задоволення, ти дуже сильно заморився, але в тебе просто улипка на лиці, багато емоцій, різних вражень. Кожен день знімальний – це якийсь новий кусочок, от якогось хорошого враження. Всі, я бачу, як всі дуже сильно переживають, готуються, беруть участь от у допомозі грим, допомагаємо ми оператору та режисеру, як тільки можемо. Кінцевий продукт зацікавить не лише підлітків, запевняє режисер. Якщо вдасться, а я думаю, що вдасться, то будуть моменти, які запам'ятаються і більш меншій аудиторії, і більш дорослій аудиторії. Тому що у цьому фільмі будуть і маленькі діти, і підлітки, і дорослі. Зйомки триватимуть у Кропивницькому, втім заплановані кілька локацій на виїзді. Завершити знімальний процес планують орієнтовно у жовтні. Ще близько півроку знадобиться на монтаж. Алла Зейфер, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Агроекспо цьогоріч відбуватиметься попри карантин. Проведення 8-ї міжнародної виставки заплановане з 30 вересня по 3 жовтня. Традиційно площа Агроекспо становитиме 125 тисяч квадратних метрів. Раніше організатори розраховували на участь у заході більше 50 тисяч людей. Однак через пандемію коронавірусу їх буде набагато менше, констатує генеральний директор ТОВ «Украгроекспо» Ігор Гліпко. Коли буде проходити виставка, то ми, звісно, будемо дотримуватись всіх зауважень і побажань уряду стосовно всіх безпеки відвідувачів та учасників виставки. Ми покращимо ярмарок, там буде вже гарна площа перед сценою, яка викладена бурківкою. Також будемо провели вже реконструкцію зала. Санвузлів на всіх не вистачало, тому були черги, тому ми в два рази збільшили пропускну спроможність санвузлів. До проекту «Дружні міста» долучився Кропивницький. Ініціювала його Львівська міська рада. Ідея полягає в промоції міст і покращенні взаємовідносин. У рамках співпраці Львів розмістив білборди з рекламою Кропивницького у себе, а Кропивницький у себе розповідає про принади Львова. Надає переваги в туризмі, тому що в нас дещо туризм зараз через ковід обмежений, і львів'яни, ходячи, їздячи по своєму місту, бачать, опа, Кропивницький, можна туди поїхати, якщо кордони закриті, можна туди. Ми наповнюємо таким чином складову туристичну Львова і складову туристичну Кропивницького. Книги на добру справу закликають волонтери продавати кропивничан. Благодійний фонд «Янгол життя», який багато років опікується онкохворими дітьми, ініціював доброчинну акцію. Містян просять провести ревізію домашніх бібліотек і те, що вже прочитали, продати. День доброї книги волонтери пропонують започаткувати 14 липня. Виручені кошти фонд спрямує на придбання спеціальних систем до електронних крапельниць, через які діти отримують хіміотерапію. Вартість однієї такої – 305 гривень. На місяць їх потрібно з півсотні. У кожного з нас є вдома якісь книжки, які ми вже прочитали, або це дитячі книжки, з яких наші діти, власні, вже виросли. Можна їх комусь подарувати, а можна зробити завдяки їм добру справу. Виставити їх на продаж через інтернет, оголосити ціну, при цьому вказати реквізити благодійного фонду «Янгол життя», який підтримує онкохворих дітей, і таким чином допомогти подарувати комусь радість від того, що знайдеш нову книгу собі, і зробити добру справу для діток. За даними синоптиків, у суботу, 11 липня, переважатиме погода з невеликою хмарністю без опадів. Вітер східний з переходом на північно-східний зі швидкістю 1-6 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 27 до 32 градусів тепла. Вночі 12-17 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 29 до 31 градусу тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.